Ярослав Змійчук розповідає, ідея створення метеорологічної станції виникла на початку літа під час масової гибелі риби на Південному Бузі. Третєкурсник профтехліцею електроніки каже, метеостанцію розробляють разом з одногрупником Владиславом Дуною. І ми подумали, щоб таке зробити, щоб людям донести це в маси. Почали робити цю метеостанцію. Подали заявку, виграли грант, використали ці гроші на розробку тестової версії, яку зараз продовжуємо розробляти. Ось, будемо її протестувати, на ній будемо відлагоджувати всю електрику, щоб все працювало як потрібно, щоб не було ніяких збоїв. Метеорологічна станція складається з 5 датчиків, які зніматимуть 5 показників корпусу та електропанелей, говорить Владислав Дуна. Проект називається «Циклон» для сенсорної буї. Знімають показники атмосферного тиску, кисню, температури, мутності води і електропровідності. Інформація з метеостанції надаватиметься на сайт в онлайн-режимі, розповідає Владислав Дуна. В планах розробити сайт, на якому буде вся інформація в вільному доступі, але в першому прототипі буде видаватися, скоріш за все, на телефон. Владислав каже, зараз на 3D-принтері друкують тестовий корпус, куди встановлюють електричні прибори. Зараз друкується корпус тестовий, який буде з пластмаси, а оригінальний варіант має бути з металу. Його розміри десь метр на метр і в глибину десь на півметра, який буде приякрений до дна. Директор Хмельницького професійно-технічного ліцею електроніки Анатолій Розквас каже, створення подібних метеостанцій даватиме змогу отримувати показники про стан водойм. Не просто так, щоб виготовити якийсь собі виріб чи плато. Вони його мають спрямування. Вони люблять природу, люблять нашу батьківщину, хочуть, щоб вона була чистіша, щоб менше в наших водоймах було різних, скажімо, непотрібних і шкідливих речовин. Оця система моніторингу параметрів води самих простих дуже потрібна, тому що Хмельницьким водосховищем, на жаль, зараз ніхто не займається і не здійснюють управління гідроспорудами. Тобто треба відстежувати рівень води, дуже важливий показник, температуру води, це корисно, прозорість води, дуже корисно, і дотримуватись правил експлуатації водосховища. Владислав Дуна каже, метеобуй спустять на воду одразу після роздруківки на 3D-принтері тестового корпусу. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.